Доданої упаковки продукції під торговельною маркою «Sense1», які будуть реалізовані в мережах партнерів, буде перераховано 3 гривні в благодійну організацію «Благодійний фонд «Суперлюди». Більше інформації на сайті «Sense1.ua». Як нове, але за менші гроші? Купуй на OLX. Бо хтось замовив куртку, а вона завелика. Комусь подарувало планшет, але не розібрались. А хтось купив велосипед і згадав про 5-й поверх. Тож речі нові, а вже продаються на OLX. Знайде. Десантно-штурмові війська. Братерство справжніх воїнів. Тут вміють і люблять ризикувати. Тут здобувають впевненість. The McKinney Legacy. The Rising of the Sun. Живо Марія. Якщо ви Живо Марія, то Ярич. Грай в музичні ігри з діджеєм та вигравай iPhone 15 та безліч подарунків в проєкті «Крути та грай» на Kiss FM. Наповнюйся емоціями по буднях з 19 до 20. Деталі та... Реклама. Hit FM. Тільки хіти. За підтримки партнера Slot City. Програма до Дня Святого Патрика. Секрети лепреконів. Дізнаємось, що треба робити, щоб залучити на свій бік удачу. Йдете вулицею, хапайте симпатичного перехожого і рухайтесь в ритмі ча-ча-ча. Ча-ча-ча. Завжди удача-ча. Програма «Секрети лепреконів» представлена за підтримки партнера. Slot City. Це удача. Ранкове шоу «Хеппі ранок». Ігор Шклярук, Юля Карпова та Рома Мельник щоранку в прямому ефірі жартують, розважають, тримають в курсі всіх подій і підтримують один одного та кожного українця. Слухайте щобудня з 8 до 11. Хеппі ранок! Тримаємо настрій, тримаємо дух! Партнер ранкового шоу «Хеппі ранок» – «Пінап». Партнер проєкту «Горілка Прайм». Бренд «Прайм» ріжні, але всі незламні. Представляє сильні духом. На Hit FM. Ми міцніші за сталь. Сті та непохитні віри. Ми знаємо, борітися поборете. Наша свобода понад усе. Сильні духом. Проєкт представив партнер «Горілка Прайм». Бренд «Прайм». Мужній, як Харків. Незламний, як Україна.